Я вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні у нас останній випуск програми «Екологія повсякденності». Як ви бачите, я сьогодні без метелика, такий, як є. І прощаючись з програмою, я хотів би згадати найяскравіші розмови, найяскравіші зустрічі, які я не можу забути. Перша програма, яку я хотів би згадати, присвячена питанню, проблемі лінгвістичної шизофренії. Не можемо сказати, що лінгвістичної шизофренії стало менше від того моменту, як ми записували нашу передачу. Та ми одразу зазначаємо, що ми з вами не медики, хоч і доктори, і до медичного терміна стосунок, лінгвістичний термін «мовна шизофренія» або «мовна роздвоєність» має дуже опосередкований. От вперше... Тобто страшного нічого немає? Ні, немає, насправді, це життя. Вперше цей термін вжили індуси у 70-ті роки 20-го століття на позначення мовної ситуації, де функціонує англійська мова як державна, і хінді та інші державні мови Індії. Для них це була проблема. Як ці мови співіснують? Вони одна на одну обов'язково впливають. В лінгвістиці це називається інтерференцією, вплив на граматичному рівні, наголоси і так далі. І Україна має теж ситуацію фактичного білінгвізму, фактичної двомовності, навіть, можна сказати, тримовності. Да, якщо ми будемо говорити про Миколаїв, то тут взагалі всі мови представлені, так? Я думаю, що тут і тюркські мови з болгарською, значить, і ідіш, севрій, там, ну, і українська з російською, так ваше. Так. Процес перейменування вулиць в світлі декомунізації запущено по всій Україні, зрозуміло. Але миколаївці дуже тримаються за старі комуністичні назви, і час від часу навіть в соціальних мережах з'являються публікації про те, що жіночка в маршрутці попросила вийти зупинку на Соборній, а водій якось агресивно зреагував, тут совєтське, а не соборне. Тобто ось вам перший приклад, да? Тобто Соборна. Хоча Соборна – це історична назва. Совєтська, радянська, тобто історична назва, і теж радянська теж історична. Типу. Ну так, тепер вже так, в історії. Вони співіснують. І вони конкурують, причому конкурують агресивно. Є люди, скажімо, наші студенти, свідома молодь, вони тільки Соборна, і вони пильнують своє мовлення, роблять зауваження колегам і навіть своїм батькам, а старше покоління, хоча, можливо, тут навіть не у віці справа, але от дехто за інерцією, дехто забуває, тому що рефлекс сформувався, що це совєтське, і забувають, і називають таким чином. Але ставлення людей у нас неоднозначне. Дивіться, Соборна і радянська, тут ми маємо явище із Собором, це предмет. Якого там немає. Тут же абсурдна ситуація ще в тому, що це... Соборна є, собор немає. А от коли перейменовують вулиці, названі на честь радянських діячів, от була вулиця Фрунзе, тепер вона Шосейна. Угу. Чи то через фонетичне звучання Фрунзе, воно звучить Р-У, тут Фрунзе, так. Фрунзе. Комусь подобається, може, суто фонетично, вони не знають, хто такий Фрунзе, вони не знають біографію цієї людини. А Шосейна, тут шиплячий, тут С, шосе якесь. Назва предмету. Його там теж немає. Тобто ці назви теж конкурують. От цікаво було би провести соціолінгвістичне дослідження, чому люди обирають ту чи ту назву. З політичних міркувань, суто фонетичні вподобання, чи за інерцією, за звичкою. І якщо говорити про географію і жителів, які цю географію населяють, моє цікаве таке спостереження. Скажімо, одесити часто номінують себе за ознакою належності до міста. Я одесит. Львів'яни кажуть, я львів'янин, чи я галичанин, ширше. Кияни кажуть, я киянин. Від жителів міста Миколаєва рідко можна почути, я миколаївка чи я миколаєвець. Вам швидше скажуть, я з Ніколаєва. Причому з цим прийменником. От тут буде шизофренія. Да, тобто не тільки в самозначенні, або відсутності. Відсутність. Тобто в чому, власне, тут шизофренія? Тут очевидно, не, має бути... якийсь там іменник, а його немає. Так. І це
Ні. Жителі Миколаєва не хочуть номінувати себе, називати себе за місцем проживання. Інтерференція, тобто вплив російської на українську, української на російську, все одно так чи так вмовлені людей відбувається. Коли людина думає, що вона говорить, розмовляє російською в місті Миколаєві, але при цьому вона говорить, от я з Ніколаєва, я з Салюних, я йду са школи, і ти це чуєш, а це не російська мова. І не українська. І не українська. І коли наголоси, скажімо, ми студентів, якщо ви говорите російською, то не поняла, взяла, дала, оці наші місцеві. Так само і російська поплюшить українську. Це наше місцеве возю, носю, ходю. Це не українська мова, це впливи російської чи, я не знаю, суржику. І ми весь час з цим стикаємося, пильнуємо мовлення студентів, намагаємося їх, хоча б їхнє мовлення вирівняти, але мовна політика. Ми намагаємося українізувати місто, ми намагаємося зробити його проукраїнським в культурному, в історичному сенсі. А воно пручається, воно весь час говорить, я постколоніальне, постіндустріальне, пострадянське місто. І тому поки що, на мій погляд, шизофренія перемагає. Але мета якимось чином уніфікувати і вписати його 100% в український простір, і лінгвістичний в тому числі. Наша наступна зупинка – місто Миколаїв як естетичний об'єкт. Ми говорили про те, чи є наше місто таким красивим або не дуже красивим. Я завжди думав, що таке місто-сад і таке визначення. Місто-сад – це місто з одноповерховою забудовою, з садами, садибами, деревами навколо будинків. Я подумав, що це Миколаїв. Ну, і подається це як ідеал краси. Чи згодні ви з таким визначенням? І наскільки Миколаїв тримається, щоб відповідати цьому визначенню? Ну, я хочу сказать, что у Николаева есть шанс таким городом стать, поскольку, в принципе, деревьев в городе уже очень много и достаточно. И, наверное, мы это так... Одноповерховой забудовы теж. Да. И, наверное, мы просто не замечаем вообще, что деревьев много. Иногда вот летом, если встать и посмотреть перспективу улицы, мы видим, что, в принципе, даже домов не видно. Да? Вот только вот эти, как коридор такой из высоких склоняющихся деревьев. И я тоже на это не обращала внимания, пока я не попала на Кипр и не увидела, что вот их города, с нашей точки зрения, абсолютно лысые. Вот просто домики-домики, как кубики, какие-то одинокие пальмы торчат. Ну или какая-нибудь там аллея, вроде набережной, там много пальм торчит, да? То есть абсолютно лысые города такие. И они говорят, что у них летом, вот когда жара, на улице вообще в полдень нельзя находиться, там 60 градусов жары. Тобто дерева – це не тільки красиво, а ще і тінь, яка, да? Але я боюся, що наші люди, які живуть в Миколаїві, вони не вміють цінувати ці прості речі, дерева. В исторической части города, где то, что сейчас называется жутким словом жилкоп, на самом деле когда-то же это были домики, которые принадлежали одной семье или какому-то роду, например, купеческому, и они обладали какой-то архитектурой и целостностью, потому что они не были разделены на вот эти маленькие квартирушки, которые сейчас все разделено, и когда с каждой квартиркой в данном конкретном здании каждый человек делает, что хочет. Вот здесь вот, кстати, недалеко от нас, по улице, не знаю, Котельной, вот возле муниципального колледжа, совершенно... Дуже эстетично. Назвой, да, там есть совершенно замечательный дом с красивой архитектурой, явно принадлежавший какой-то одной богатой семье в 19 веке, но сейчас он разделен на несколько квартир. И вот в одной квартире люди утеплили, и она выглядит более-менее прилично. Она выглядит утеплённо. Да, покрасили это. А другая часть стоит вот в руинном состоянии. То есть проблема не с тем, что дома какие-то не такие, а с тем, что люди с ними делают. Я бы сказала, что это почти морской город. Вот эти две реки, которые замечательным образом формируют ландшафт этого города, и которые всегда поражают воображение всех материковых жителей, и особенно иностранцев. Это действительно, вот есть ощущение, реки такая вот когда бух перестает, переезжают, даже киевляне спросили, это уже море однажды у меня? Я говорю, да нет, это еще даже не лиман, это еще река. То есть вот есть ощущение вот этого прорыва пространства и ощущение свободы и как бы открытости миру. Но почему-то в силу определенных обстоятельств и их масса, это не реализовывается, эта ситуация. И у Николаева, в принципе, есть потенция к тому, чтобы стать очень красивым городом. И, в принципе, это город, я бы сказала, не состоявшейся классицистической мечты. Мы видим, вот если мы смотрим сверху, вот особенно аэрофотосъемка города,
это показывает, какой он красивый и каким он действительно может быть прекрасным. Абсолютно точно. Если его просто привести в порядок, если каждый человек, который живет, даже обладает вот таким вот кусочком жилкопа, будет как-то относиться к этому ответственно, только не только как мне удобно, как я живу внутри, но и как это еще выглядит вовне, какой образ города это формирует. Я человек николаевский, когда я приехала в него, я столкнулась с вот этой тотальной нелюбовью николаевцев к своему городу, все время ноют, говорят, что это не так, провинция, все здесь плохо. В общем, и тогда была какая-то конференция еще в том вузе, где я училась, и привезли некоторую, я уже не помню, как ее звали, даму-профессора, очень пожилую, из Венгрии, и она сказала, что Николаев — это самый красивый европейский город. Я даже сама удивилась, как вообще такое возможно. Да. Но потом я это слышала регулярно от очень многих иностранцев. Их, конечно, зачаровывает вот эта вот речная ситуация. И, да, вот. А улицы широкие, да, прямые, улицы широкие, да. Но вот что можно в центре города наблюдать закат над рекой, да? Это же вообще не очень многим доступно. Многие борются, так называемые будкограды у нас в городе. Когда, то есть понятно, люди хотят зарабатывать деньги, но они как-то не думают, что вот эти их способы или объекты для зарабатывания денег как-то разрушают эстетику города, потому что, ну, на любой остановке у нас слишком много вот этих архитектуры малых форм, которые, не тільки, в принципе, архитектури, это нельзя назвать архитектурой. Архитектурне життя, навколо мало архітектурне життя. Да, от тут вулиця, яка это називається, я вибачаюсь, шоста, скажу прямим текстом, що я просто там боюсь ходити, тому що там і м'ясо продають, і собачки, і все, да. Вона, ну, насправді, може, краще було б залишити назву старовинна Комсомольська. Ну, як я вже говорила, в принципі, його, якщо причесати, у нього достатньо много прекрасності і в природному смислі, що воно не безнадіжне. Воно поки, мені кажеться, безнадіжним в отношении любви граждан к этому городу. Потому что вот эта устойчивая тенденция нелюбви, когда вы что-то не любите, оно никогда в жизни не станет для вас хорошим. Никогда. А любовь — это усилие. Золотые слова. И нарешті знову про наболіле, про кіно. Про кіно ми говорили довго, ми вивчили репертуари, ми говорили про фестивалі, ми багато про що говорили. Якщо розглядати мережу мультиплекс, то в Херсоні, де проживає трохи менше, ніж 300 тисяч людей, діє 6 кінозалів. Наприклад, у Дніпрі діє, здається, 13 кінозалів в мережі мультиплекс. В Луцьку, в Житомирі по 5 кінозалів. Це говорить про те, що Миколаївський кінозал є одним із найменших в Україні взагалі. Така цікава історія. У нас проводяться фестивалі різних масштабів і форматів. Наприклад, Манхеттенський фестиваль. Його знають у всьому світі. Він проходить близько тижня в різних містах, і глядачі... Це короткий метр. Так, глядачі обирають найкращу короткометражку взагалі у всьому світі. Є ще фестиваль «Відкрита ніч». Він такого українського масштабу, коли ми от збираємось на відкритому повітрі. І де, дивимось... і де ми збираємось в місті Миколаєві? Зазвичай коло Палацу культури «Молодіжний». Ми там цілу ніч дивимось різноманітні короткометражки українських режисерів і також обираємо найцікавішу для нас, журі обирає найпрофесійнішу. Цікавим є, наприклад, фестиваль «Громадський проектор». Він важливий чому? Тому що зародився саме в Миколаєві, його організатором є Андрій Лохматов. Як тільки в Миколаєві стає трошки тепліше, то різноманітні організації намагаються влаштовувати якісь кінопокази під відкритим небом. Так ми можемо згадати кіно «Під акаціями», яке було там кілька років. В минулому році ще з'явилось кіно на відкритому просторі «Понтон», де теж всі збираються, переглядають гарні стрічки цікаві і потім обговорюють. Ну, така думка, що от Ніко, кіно – це дно. Ви погоджуєтесь з такою думкою чи не погоджуєтеся? Це Ніко, кіно – дно? Ну, якщо розглядати в аспекті кінотеатрів, то трішки є таке дно. Але от якщо розглядати саме в аспекті фестивалів, то зараз якраз, мені здається, відбувається такий бурхливий розвиток. Дійсно, до репертуару мультиплексу, наприклад, дуже багато питань. Ну, в першу чергу, це і повний ігнор фільмів з репутацією. Тобто фільми, які ми можемо бачити в Каннах, на Оскарі, на Венеціанському кінофестивалі. Не показують фільми, які мають естетичну вартість, наприклад, да, ви наводили. Так. Можете навести приклади фільмів, які показали в Херсоні,
і не показали в Миколаєві. Так, ну, напевно, нашумілою такою була ситуація, коли не показали фільм «La La Land» 2 роки тому. Нагадаю, що в фільмі було 14 номінацій на «Оскар», в результаті 6 статуеток він забрав. І ми не могли подивитися тобто Херсон, фільм на великому Херсоні екрані. Показали, у нас ні. Так, ні? Так. Ага. Так само ж нещодавно було з відомим вестерном «Брати Сістерс», який теж Херсоні показали. Миколаїв проігнорував цей фільм, презентований на Каннському кінофестивалі. Я дуже чекала, коли в Миколаєві покажуть фільм Ларса фон Трієра «Дім, котрий побудував Джек», тому що, ну, кажуть, що це вже такий заповіт Ларса фон Трієра, можливо, це його справді останній фільм, тому що він хворий вже дуже. І от я чекала, я відкриваю розклад, а там немає цього фільму, але я можу сходити кожного дня 12 разів на фільм Пітера Джексона «Смертні машини». І я звертаюся до працівників мультиплексу і запитую, чому от «Смертні машини» 12 сеансів, а Ларса фон Трієра – 0. І вони мені відповідають дуже шаблонно про те, що ми беремо до уваги тільки якусь комерційну складову, як вона розраховується, де якісь розрахунки, ну, ми цього нічого не бачимо і не знаємо. І от таким чином вони відбирають фільми, якось по якійсь своїй схемі власні. В цьому році в нас була можливість побачити фільм «Донбас». Це наш оскаровський претендент від України. Ну, це відомий і дійсно класний фільм, правда? Так, Лозниці, правда. Саркастичний. Так, також ми побачили фільм «Коли падають дерева». Це фільм Марисі Нікітюк, представлений в рамках Берліналі. Коли показали? Проблема в тому, що показ був десь об 11 годині вечора. Вночі. Так. Вночі. Вони дивляться українське кіно вночі. А, да, о 23:00. Нормально, так? Також показали фільм по книзі Сергія Жадана, коли Ворошиловград. Фільм називається «Дике поле». «Дике поле», правда. Так, але теж час показу був незручний, теж десь пізнім вечором. Крім того, були проігноровані ряд таких цікавих фільмів, наприклад, фільм «Брама», який там просто взірвав глядачів Талінського кінофестивалю. Фільм «Іній», до речі, про що цей фільм «Брама», правда? Це ж про Чорнобиль. Про Чорнобиль. Про Чорнобиль. І дуже несподіваний погляд на Чорнобиль. Так, правда? Так. Фільм «Іній» також нам не показали, в якому знялась Ванеса Параді. Фільм був представлений в Каннах. Наприклад, фільм «Гірська жінка на війні» – це копродукція України і Ісландії. Фільм, до речі, взяв в Каннах нагороду за кращий саундтрек. Ми теж не змогли його подивитися. Якщо беремо до уваги українське кіно, то найбільшу частку займають саме фільми, які, ну, є не дуже цікавими і ніякої культурної цінності не представляють. На кшталт фільмів «Я, ти, він, вона» або «Дзідзі перший раз», там, або «Свінгери». Ну, в цих фільмах думати не просто не обов'язково, а взагалі не варто. І ось тепер я хочу вам сказати до побачення. Ми закінчимо цей цикл програм, але ми розпочнемо новий. Це я вам обіцяю.